Боже мій, жоно, гей, Герло, то що? Столоте, то спиш? Ні, не сплю. Та я ся завшитко можу журити. Я вже стул наладила, щося тобі журити, чоловічку мій Хліб золотий. є? Позирай на гурки, шовдарі, пікниця, шойт, салат, швидко паляниці, і ще й м'яскої, вареної, будяної, і поросятко до розбуди у бловдері запечено. Іванку, не журися, та й ти, мій газата, ти мене не знаєш, ми вже кульку з тобою вже їли. Богу, як ти до блуду, позирай ти на то не яка журу. краса. Ну, та це я тобі не газдиня. О, така, що я ніч не кажу. Все готово, значить, жоно, давай Готово. сідаємо, чекаємо гості. Може, Бог зажене нам на Різдво колядників таких добрих, і маленьких, і великих, шелеяких. Може, і кумі з кумов прийде. Котрі наші, тут і нижняни. Нижняни і Йой, Шарщину. добрі, ну, та не йдуть. Все готово. Та й Годні чого? ми помало палити свічечку, все наладжено. Я йду палим. сюди з краю, бо Добрі. треба буде двері відкривати, кіт що. Іванку, та я запалю. Ну, пали сонце. А може даш то тако й заколядуй, то так файно співаш у мене, як ласточка. Днесь рано чулись ми з неба голосок, що від Віфлеємі родився синок. Мать го родила, пелену повила, во ясльох на сіново положила. Мать го родила. Вже ти заколядувала? Ну ніч, то ми вечір до коляду. Ну, а пакота, ну йди позирай двері, відкрий ворота. Усі наші кумови. Веселіть, не чути вас, не чуш веселите. За нас спів йденуй. Іванку, даш то наливай. Дора сонце, дора. Кума, ближе, кумонько. Ну, Ну, як ні, бо знаєш, що то за кума, що з кумов не брехала. Ай, ну, та ми собі побрешемо, та й собі йдемо. Та що там нового у світі було мало? Доки я наливав, та даш то розкажіть, може. Йой, куме, що вам розказувати? Слава Богу, дожили ми і цього доброго вечора, бо як ще нас вінчують. Вінчуємо сей рік на другий рік, бо Богочко давав. І доброго здоров'ячка вам, вашим діточкам, і в обшарю вам ся вело, і в газдюрстві би вам ся вело. А новости усякі за сі години, за сі було кумечко. А що кажете, кому, що перебила? А світ такий, та кум приказує, даш то доброї. Так не дуже. Слава Богу, і у нас і діточки вже в нас, і внукися появили. Ну, Богу Ми дякую. дуже помаленьки розумієте, так стараємося, самі знаєте, як ото все. А так, єденся кум каже, хвалив, куме, як се маєте? Та знаєте, каже куме, кить вам оповім уж добре, можете мені не повірити, а кить ви уж піло, та не гон сте мені не помочи. А, та буде радувати. Та будеться радувати все. А так воно в нашій теперішній ненці всякої годно бути, слухайте. Тобі біда. Мені, Богу Кому дякувати. такої ж на газдані, як я, не нарікай. Не Та бой. де А нарікати? бери кумові, наливай паленьки. Ми вже добрі наляли наші. в шибку, Наляли, ми ну, то наляли, блін. ми вже готові. Ну, та Христос беріть, рождається. Христос рождається. Славімо його. Кумику, кумочко. Ай, бо Друзі, золотенька. дякую. Най я Бог дасть щось і таке, в аж наших, до нас. каже, і у ваших, і в газдівствах наших, у všetкого майліпшого. А що не гоже, та най не дасть Боже. Так і є. Так і є. Ну, на Ну, будьте здоров'я. здорові, Пийме будьте. здоров'я. О, Добра свивовиця, Святило би ся вінко, якої добре. удержана. кить знаєте, одну таку історію ми розказали. Даш то закусуйте, не вен так просто, кільтуйте даш то, як кажуть. Єден мій кум, маєте його знати, він з верхнього кінця, знав у нашому селі. Ну, та була з ним аддики недавно така притрафунок бувайно, попав він, слухайте, в больницю. Айде. Ну, а й бо так якось нещасно, слухайте, що геть стрикуємося тільки набрав, що кум лежав у кумі. Йой-йой.
ні в руку моя газдинка наладила файно і думаю, що йду я до кума. Нащавити. Нащавити треба все. Пущають мене в ту палату, слухайте, кум лежить, біла на ньому простинь, страхота. А кума моя ні в руки, на їй буде його жіночка наладила, я стою коло нього та й кажу, куме, таку файну пасулю зварила моя. Подбивану. Подбивану, Йо. а ви куме в кумі. Таку куме добреньку, а то кану якого зварила, із сиром, із брензу, а ви куме в кумі. А січу сливовицю, кіби сте знали куме. Та й таку добру зварили сме щораз, а ви куме в кумі. Та й той раз із-під простині кумова рука втігати з погаром. Кажу, куме, що тут з вами? Патвав куме. Він каже, куме, кома, то ще не крапка. То ще не конець. Кожний рік на Різдво інша кума, не видите? Слухайте, добрі, що Такий неврочного обіцяння. сім'я єдна, а Пан що Жопра. вам не бути всі другі? Прийшов у одне таке село високо в горах, руський з Москви, до своїх родичів, а ніде ще не був у нас вдома, в нашому краєві. Ну, тут Рождество, помале колядують люди, але його учать. Коли будеш йти десь на вулицю, будуть йти люди, та кланяйся, Христос родився. А там уже мав тобі відвітити. Ну тут він уйшов, година, 2-3 години. То от газда думає, що це стало. Пішов по селові, пройшовся, нігде гони. Раз вертається домів, чує, що у Чурьові, що родить. Зайшов, учить позере, то там це трясе. Каже, що замерзли, десь ходив. Каже, я выхожу на улицу, смотрю, идет такая толпа людей. Я им, Христос рождается. Они, славите его, а они меня словили. Вони мене не словлять. Понятно. Як Ну, то? та маленько налє хлопцям, коли прийшли, Та є певно- замерзнуті такі з Слухай, жона мороза. золота, Ну, а кажи. ну що будете, хлопці, пити? Це вино, тут у нас у вариші тепер червоно є Йой, вино, вінко. йде вінко. Глота така варишом, що не можеш прийти. паленьки. Вино дуже добренько, є паленька сливовичка, що маєте Пане ваша Газде, душа? що вважаєте добре, то наливайте. У один Бога. Ідемо Ага, погано. ідемо. Іванку, то лі паленьку, я вина. Давай, сонце. У великий це у малий. Ой, вино. Ай, ну, А ой. йому вірував, що на цьому столові що паленька, що вино, Ай, воно буду А маленько сказати, закусить. цвіт. кваліта висока. Кваліта височайша. Дайте свій погарчик. Мені Миколо. А ну, навіть Каплю, бо- досягну, бо... Добре, добре, А дякую. кумові це наляв, Дашо? Кумові, звісно, Ну, тут є і за його. себе не забудь. І за себе не забудь. Да не оскорбить, рука себе наливає. А газдиня має? Казання має, То в мене Богу на золота найкраще. Пане Газде, саме головне, бо була мир і благодать усі в хижі, і най вам все швидко дарить на многое і благое літ. Дякуємо, красно. дякуємо. На здоровічко. Ну, беріть. Будьте здорові. Пийте здорові. А даш то беріть, закусуйте, що Бог послав у наш тяжкий час, як каже жона моя, ось усе щось ми хибить, ну або не хибить нам ніч, Богу дякую. Не хібіть нам, ні. Ну. Позираючи на стрілай. Та так. Ну, беріть, даш то закусить, а я вам тут може деякий анекдот про вино розкажу. Ці чули сте такий, все тепер і Василя вже було, Богу дякувати, праздники, і Різдво було, ну, і про вино. Значить, ну, таке мало, може і не дуже епне, ну, бо яке є. Упала раз мушка в канчів із вином, і таке буває, знаєте, упала, та, ну, топиться там лихою буде біда, та й горе. Ну, тут треба спасатися, та гойкать, а знаєш, там Мацур Василько ходить по хижі. Гойкать, Василику, Мацурику, спаси мене, я тобіся віддам. Василь думає собі, було з усякими, і мачками, і з тим, і з цим, но з мушкою ще не було нігде. Ну, ось це поможе. І тот хвіст уканчив, мошка ся з вина укарабкала так, тин-тин, скочила на землю, та в нірку собі швок сміє. Василь такий обіжно вже ся настроїв, Мацурище, одно друге. Каже, Мошко, тут така сяка, я тебе спас, а то мене обманула. Мошка, видите, так се понатяла одним воком, каже, ой, Василику, що не наобіцять п'яна жона? Ну, так вона вже у канчові була, вона ся нализала, та наобіцяла, що дарувала. Я думав, тепер на червоному винові теж жони много чого обіцяв. Ну, не треба за жун. Жон у вас порядні. Жони Бог. Моя жона не дасть, вона емансипована, ну, або не натюка, вона завжди Так, коли було застає. тімушку, я й був, то було Буває всяко в світі.
Що нове, хлопці, сталося у світі? Що сте чули, дашто? Може, новину такі, І новин доста є. і добрих, і не дуже. Цимбор Василь, я думав, першу новину тобі розкаже. Першу, та то не аж перша. Ну, я не знаю. Ну і не Першу- послідня. То є Це послідня. факт. Із новин, із того, що докус нової, то маємо нову радість, бо то маємо не кожен рік. Ну, то ся то є. Да. Ну, а поздрав мати в телевізорі вказували, маленьких дітей все так збирали, ці фатьови теж із нашої файки. Ну, Так, зробили таку передачу. що Мама не казала. Так се кличе. Маленьких дітей звідували тяжно. А що то, а що то. Та каже, а це знаєте різницю, каже, між нову поліцію, каже, і міліцію. І дітвак так легко руну каже, та як не знав, каже, міліція брала, каже, гривнями, а сіну виберуть долар. Та тільки вже такої різниці, не? Ну, то вже тако часу каже, що як... Най Бо розкажу, це з нового. Та так, то не такої давньої. Ну, куме, а що там? десь місяць тому та малом так був насередив свою, що не знаю, ледве Куди не чує. ледве якось я їх тихомирив. Як не чує, так і вона не Б'є за мною синочок, б'є та звідти, ці ж, няньку, як ви се на нашу мамцю женила? Я сяк на нього повзоров та кажу, чуєш, жоно, навіть се дітвак чудує. Не то, що я і другі люди. Дуже курти розкажу на цю тему. Значить, прийшла молода дівка до гадалки і каже, слухай, маємо два хлопця мав. Один Василько, другий Юрко. Кому, каже, повезе? А вона каже, та повезе, навірно, Юркове. Чому? Бо вже не все на Василя. І то так приказував няню синові теж, позирайся, вже маєш 23 роки, каже, вже, каже, з Марікою, каже, ходите, вже другий рік, Серйозно? вже до свадьби йде, от каже, вже можеш казати, улісись, тепер уженишся, і от тоді порозумієш, що таке настояще мужське щастя. Але буде вже пізно. Пізно.